Новий шляхопровід завершують демонтувати через залізничну колію на автодорозі Н-01 Київ Знам'янка у місті Городище. Про це повідомляє прес-служба саду Черкаській області. Наразі там тривають роботи з влаштування водовідвідних лотків, откосів будови шляхопроводу та насаджень дерев. Після цього дорожники почнуть роботи із влаштування дорожньої розмітки та дорожніх знаків. Завершити реконструкції шляхопроводу планують вже цього року.